Всім привіт. Зарядне таке автомобільне якесь, радянське, так розумію, саморобне якесь напів, не похоже на заводське. Зарядне таке собі цікаве, типу, щось тут мало регулюватися, напруга. Включатися мережа, взагалі зарядка включити, виключити. Ну, тут запобіжник і вихід на акумулятор. Ну, досить цікаво, хтось колись побавився, то зробив, вольтметр, амперметр. Десь хтось щось тут робив, я порозбирав одним словом, і що всередині знайшов, ну, величезний радіатор і транзистор на 1,5 ампера, КТ-818Б, а трансформатор так, напевно, Вт 500, здоровенний от такий. І що цікаво, що коли крутиш ту крутилку, то міняється яскравість цього світлодіода, а на вихід нічого не регулюється. Ну, тут щось, не знаю, щось таке понапаюване дивне. Може, колись воно було нормальне, а потім колись в руки попало. Що я вирішив зробити? Городити схему на одному транзисторі не дуже. Ну, вона не дуже надійна, тому що потім на великій потужності оцей регулятор треба ставити потужний, він часом там вигорає, все рівно. Одним словом, на одному транзисторі не бажано робити регулювання великих там якихось там струмів напруги. Відповідно, що я зроблю, я буду регулювати не вихід, а на вхідну обмотку буду змінювати напругу. Тобто викидаю цей регулятор, ставлю звичайний китайську семістерний регулятор. Оце викидаю на первичку. В розрив ставлю семістерний регулятор. Він має типу вхід-вихід, але насправді оці два крайніх з'єднані, просто сюди в розрив, от де запобіжник чи де виключатель, послідовно ставимо оцю крутилку. На оці два хрузі. Можна сказати, замість запобіжника. Ну, запобіжник я залишу. Відповідно, регулюю напругу на вході, на первичній обмотці трансформатора, і регулюю, відповідно, вихідну напругу. Недавно от зарядне автоматичне китайське таке здоровенне ремонтував. Ну, там автоматичний захист від перепелюсовки і так далі. І от в ньому виконано так і було. Там чуть-чуть інакше. Там було кілька вхідних обмоток. Було кілька реле, і різні реле замикали різні обмотки. Так, там було і на 6 вольт, і на 12 вольт, і різний ампераж. Не знаю, як ампераж регулювався. Получається, можливо, там були різні первичні обмотки, і типу вони різного січня різної були. Ну, не знаю, було виводів багато первичної обмотки, і таким чином регулювалася напруга вихідна, і типу струм. Там 2 ампера або 5 ампер було. І навіть 15, типу, для пускових, щось там таке. Ну, я от таким макаром зроблю, так буде найпростіше. Фактично, будь-яке зарядне можна просто радянське. Там є діодний міст, тобто оце все викидаю, діодний міст сюди, ну, так як залишається. А якщо у вас, допустимо, якесь там звичайне зарядне, ви просто в розрив запобіжника, в розрив навіть у цього дротну кабеля живлення 220 вольт, ви просто в розрив нього кидаєте цей регулятор семістерний, відповідно змінюється напруга на вході, змінюється на виході. Мінус схеми даної в тому, що напруга мережі змінюється. Тобто там 220 вольт, 226 вольт, 246 може стати 200 вольт. Відповідно, буде змінюватися напруга на виході. Ну, але існують такі схеми, і вони, в принципі, мають право на існування. На виході стабілізовано якийсь регулятор, ну, правильніше, мудріше. Але найпростіше от таким способом. Взяли своє зарядне просте, там радянське якесь, розрив регулятор, чик, заряджаєте акумулятор. Бо ті радянські, вони часто на виході мають 19 вольт, 17 вольт. Там акумулятор закипає і кипить, там 16 вольт доходить і бурлить. Я погнав то складати, робити, вже виговорився. Зарядне запаяв. От стоїть сам цей регулятор, крутилка виглядає досить собі нормально. Ліво, вправо. От видно запобіжник, пішов дротик
на середній оцей контакт. Тут 4, оцей один середній, другий середній. Другий середній на оцей виключатель. Виключатель, відповідно, пішов до мережі. Включити, виключити. Тобто в розрив перед запобіжником ставимо оцей регулятор. Ну, дротики тут поспаював, які треба, плюс-мінус на вольтметр, амперметр. Тут включатель, виключатель самого зарядного. І, ну, одним словом, включаю. Чик. А, вже включено, викручено на максимум. Видно максимальна напруга. Збавляю, збавляється напруга. Чунь-чунь-чунь-чунь. Трансформатор чуть такий звучок видає собі своєрідний. Але маємо плавне регулювання ніби. Добре, виставимо, допустимо, 14 вольт. От. І все. І типу акумулятор мав би заряджатися. Чити, виключити. А тут... Що на виході показує? Зараз я акумулятор підключу, потестую, побавлюся. Та й усе, от будь-яке зарядне можна отак переробити. Кому сподобалося, лайкайте, підписуйтесь. Всім па-па. Можна окремо винести оцей регулятор в коробочку якусь і собі в розрив включати оце зарядне в ту коробочку, а коробочку з регулятором в розетку. І тобто собі мати свою коробочку з регулятором. Теж варіант. Ну, тобто це фантазія для себе.